Нагадуємо, 21 жовтня у США святкують Національний день гарбузового чизкейку. Тобто потрібно ж було додуматися до такого, так? Просто чизкейк, просто гарбуз і їх поєднати. Так, і сьогодні ми поговоримо про цей смаколик і взагалі не тільки про нього, що можна створити з нашого цього гарбуза, і про кондитерство поговоримо загалом з нашою сьогоднішньою ранковою гостею Оленою Клименко. Це наймолодший кондитер, який вже працює на відкриттям своєї власної кондитерки. Доброго ранку. Доброго ранку. Ось такий святковий день, мені здається, там такий вже більш професійний і для вас день, якщо ми поговоримо і про гарбуз, і про кондитерство. І давайте взагалі зараз розвіємо міф. Ну, наприклад, мій. Я думала, що каша з гарбуза – це єдине, що можна приготувати. Тепер я дізнаюся, що можна зробити чизкейк. Що можна ще робити з гарбуза? Можна з гарбуза робити кекси, різні мафіни, цукати. Можна робити салати дуже смачні, не тільки кондитерські. Наприклад, моя найулюбленіша страва з гарбуза – це гарбузовий крем, печені овочі, якесь м'ясо. Це дуже смачно, корисно, максимально сезонно. Також... Гарбузовий крем? Так. Це як вершки? Ні, це тиква, яка проходить термообробку у печі. Так. Тобто вона запікається. Угу. Кожна господиня вдома може зробити крем, тому що якщо у вас є ручний блендер, ага, завжди у комплекті є до нього такий маленький кутер. Все, тикву запекли, перебили. Угу. Там, якщо текстура не дуже гарна, додали трішечки олії, бо вона стабілізує. Угу. Все, ваш готовий крем. Хочете трішки солодший зробити, можете додати там вершкового масла, цукру, якогось крем-сиру. Хочете зробити трішки пікантний, у вас є чилі, різні спеції, все готово. Клас. Це така універсальна база для всього. А цей крем використовувати потім як в додаток до чогось, чи його можна просто так смакувати? Наприклад, якщо ви зробили його трішечки пікантний, то ви так можете спокійно його хранити у холодильнику та використовувати, допустимо, на сніданок. Зробили собі скрембл, добавили прямо у сковорідку трішечки цього крему, і у вас готовий смачний завтрак. У мене ось єдине запитання, це виглядає досить смачно, ну якщо так, знаєте, ми говоримо про це, уявляємо, там і цукор, і цукати, а це не калорійно, ну знаєте, там фігура, все ж таки, дівчата. Ну взагалі, і у вас ця інформація звучала, що тиква – це максимум некалорійний продукт, там на 100 грамів 22 калорії. І взагалі тиква на 90% складається з води. Ось. І тільки 10% це кладязь дуже корисних поживних речовин. Так, а з гарбуза можна робити солодощі? Так, і дуже багато. Цукерки. Припустимо, що як можна зробити цукати. Да? Ми там порізали так тикву. Сорти тикви зараз в Україні, ну, максимально їх дуже багато. Наприклад, є тиква Хокайдо. І тиква, яку там у народі називають ромашка, тобто вона сама солодша. Я її рекомендую використовувати от, і у десертах, і у солоних якихось стравах. Це треба її почистити, нарізати маленькими шматочками, закинути десь близько на півтори доби до духовки на низьких температурах, там до 100 градусів максимум. Тобто 70-80 підійде? Так, так підійде. Якщо у вас є конвекція, то, звичайно, включити її, щоб її трішечки обдувало, і все, у вас буде дуже смачний цукат. І потім там рекомендують деякі кухарі, там, і кондитера макати у цукор і їсти. Я більш за те, що там візьміть кокосову стружку, обмакніть так же і отримайте такий ж цукат, але більш корисний. Тобто виходить все настільки просто, що просто порізати гарбуза маленькими шматочками в духовку, так? Так. І почекати. А якщо її вимочити, наприклад, в меді? Це також буде корисно, проте мед зараз, ну, такий дуже сильно алергійний продукт. От, я його не зовсім використовую у своїх десертах. Проте, якщо ви все їсте, то, звичайно, можна зробити у меді. Можна купити сироп топінамбуру, зробити з топінамбуру. Так. Це буде дуже смачно. Тобто на свій розсуд. А ось цей момент, ви сказали, ромашка, наприклад, це більше для десертів. А які ще можна, наприклад, там види гарбузів краще для чого використовувати? Ми можемо цей момент розібрати і, можливо, на що потрібно звернути увагу при виборі гарбуза? Завжди на розмір, на колір. Припустимо, що гарбуз, який світліший та більший, от він має таку, це давайте назвемо так, тиква з Хеллоуіну. Тобто вона повинна бути дуже велика, кругла, і її дольки,
чому і назвали її ромашка. Тобто вона вигляд зверху дуже схожа на рослину, на ромашку. І ось вона, ну тобто кухарі завжди використовують її, тому що є там маленькі гарбузи, якісь також продаються, ви бачите. Ну це більш така тема декору, але не зовсім використовувати у їжі. Вони будуть довше термооброблюватися, ну тобто це невигідно. Вони мають такий більш гіркий смак. Ось, а тиква, яка велика і світліша, вона зазвичай є солодша. Велика, світла, в формі ромашки, зрозуміло, запам'ятала. Так, мене це цікавить тільки одне запитання. Я просто більш за все в світі полюбляю чизкейк. Але я признаюсь чесно, я ніколи не куштував от саме гарбузовий чизкейк. Ну, якось, знаєш, просто важко для розуміння, що це можна поєднувати його так. Хотів би запитати, на твою думку, от як саме правильніше і найсмачніше готувати гарбузовий чизкейк? Зараз розкажу про те, як більш подобається мені. Тобто так, я прихильник також більш класичного чизкейку, коли сама маса сиру залишається білою. Ось. А коли вже зверху людина може покласти любі горішки, любий соус, то вже там можна використовувати гарбузове пюре. Тобто на ньому можна зварити будь-який курт. Тобто взяти за основу курт. Зараз розповім. Так, це така кондитерська заготовка, будемо називати її так. Тобто ми беремо за основу гарбузове пюре. Це саме для гарбузового чизкейку. Взагалі, там любий ваш смак, будь-який сезонний продукт може бути за основу в цьому курті. Тому беремо це пюре, додаємо трішки цукру, крохмалю, заварюємо все це, додаємо вершкового масла, як казала, для текстури. Все, у вас такий готовий соус для гарбузового чизкейку. Але більшість кондитерів та, мабуть, наших глядачів зразу подумають про чизкейк, який оранжевий всередині, як готується він. Тобто в саму масу чизкейку, це взагалі крем-сир, вершки, яйця, цукор, ще додаємо пюре. Там частково заміняємо кількість крем-сиру на це пюре і отримуємо масу. А які будуть правильні пропорції в цьому випадку? Чи байдуже? От як хочеш, так і роби. Ну, приблизно, якщо ми беремо стандарт там півтора кілограмовий чизкейк, то десь заміняємо 1/4 часть сиру на пюре. Так. Буде. Це одна з таких гарних стабільних пропорцій. А гарбузове насіння можна використовувати в чизкейку? Просто я так, знаєш, на перший погляд, мені здається, що це просто як прикраса якась. Так, але я ж кажу, це ось коли при видачі будемо так, як декор. Чому не можна, їх можна покласти всередину, але буде такий ефект, що чизкейк, він готується довго та на низькій температурі, потім ще добу він вистоюється, і просто насіння, яке буде всередині, воно відсиріє. Тобто ви будете їсти масу з дуже м'якими насіннячками. Так. Дякую. А це цікавий нюанс. А так ви зможете додати в це насіння, якщо приготувати його окремо, вершкове масло, трішки солі, трішки цукру, також закинути до вашої духовки. Десь ви потратите 10 хвилин часу і отримаєте дуже таке смачне, жирне, солодко-солоне насіння. Будете використовувати як декор, то взагалі його можна насушити, класти банку та прикрашати вашу гранолу, любу кашу. Це дуже корисно. Але ну почищено вже, чи все ж таки так, як воно є? Ну бо їх ж треба почистити ці? Я почищено, почищено. Ага, але почищено. Звичайно, краще вже купити його почищено. А не самі так продається, так, і це дуже смачно. Наприклад, я обожнюю додавати насіння у салат. Ух ти, да, у багатьох людей є такий стереотип, що тільки там можна льна додати, якийсь салат і все забути. Насіння – це також дуже корисно і прям рекомендую його. А що у тебе ще найулюбленішого такого, що можна додати до салата і зробити незвичайний салат, знаєш, зелені, а прям гастрономічну якусь таку диковинку? Я, наприклад, обожнюю дуже печені овочі. Ну, тобто навіть томати – все одно всі рекомендують їсти, ну, коли вони пройдуть хоча б невеличку там термообробку. Я дуже обожнюю додавати сир козячий в салати. Але це моя фішка, дуже обожнюю. Я недавно повернулася з Чорногорії, вони там всі салати додають свій сир, це дуже смачно. І навіть якщо ти хочеш, не хочеш, полюбляєш, не полюбляєш, ти це їси, і за певний час ти звикаєш, це дуже смачно. Клас. А мене цікавий момент, все ж таки, ми поговорили про гарбуз, це такий осінній володар, все ж таки осені, він в усіх десертах, в усіх стравах. А що ще таке сезонне можна використовувати, ну, наприклад, з овочів, фруктів, і приготувати з нього або смач
смачну страву, ну якусь солону на обід, або все ж таки десерт. Чи є якісь такі рецепти у вас? Так, ну, наприклад, гарбуз – це все так. І усіх стереотип, що це там харчовий продукт лише осінь. Взагалі, при правильному зберіганні гарбуза він спокійно живе цілий сезон і навіть зими. Ну, тобто, це повинно бути темне приміщення, десь до 7 градусів. Це не вище 7. Не вище 7. І щоб там було не дуже волого. Ну, тобто гарбуз не дуже підходить умова там умовно погребу. Його краще тримати просто в кімнатній температурі. І накрити покривалом. Да. Приміщення, так. Ну, хай йому буде темно. Роботи. І його можна використовувати до весни. Тут він дуже гарно зберігається. І з таких сезонних, да, ну зараз багато овочів. Так, морква – це не зовсім сезонний продукт осені, проте саме для мене осінь – це такий сезон пряних десертів. Ну, тобто, коли хочеться з'їсти шматочок морковного пряного кексу з корицею, з різними спеціями, з кардамоном. Наприклад, це дуже смачно. А як приготувати? Ну так на швидкоруч ми можемо зараз розказати, що це такий нескладний рецепт, і можуть наші глядачі потім спробувати. Так, за основу будь-якого морковного кексу йде морква, йдуть яйця, різні горіхи та спеції, борошно, все. Можна замінити борошно на рисове, проте там в деякій пропорції з гречаном, щоб зробити цей кекс безглютеновим. Це дуже корисно. Чому не можна класти чисто гречану муку? Тому що в неї немає клейковини достатньої, щоб отримати кекс. Тобто у вас вийде така маса рихла, розсипчаста. Ну, тобто кекс не вийде. Якщо взяти трішки рисового борошна, в якої цієї клейковини достатньо, тобто ви компенсуєте, і вийде гарний результат. Якщо потрібно, там декілька рецептів після ефіру ми дамо нашим телеглядачам. Так. Я дуже полюбляю, якщо є сезонних фруктів, то це слива. Це також такий продукт, який починається там з кінця серпня. І весь жовтень також у нас є, воно дуже смачне. Слива в поєднанні з кардамоном. А як це? Це що буде? Це цукерка буде чи що це буде? Наприклад, це також можна зробити. Сливовий чизкейк, сливовий крем до торту. Будь-яке сливове кулі використовувати для млинців. Кулі. А що це? Кулі – це також такий кондитерський соус. Також беремо пюре сливове, додаємо цукор, крохмаль для того, щоб маса стала трішки густіша. Все заварюємо і спокійно можемо тримати в холодильнику. Прикольно. І використовувати як соус. І також, знову повторюсь, не тільки для кондитерських виробів, а також для салатів. Наприклад, ви зібрались вечором за келихом вина, і замість якогось конфітюру до сиру ви дістали своє сливове кулі з кардамоном. А кардамон поділяється на два види. Є зелений кардамон. Так. Це насправді до якого всі звикли. І, наприклад, ви куштували, я впевнена, булочку з кардамоном. Ну, звісно, так. От. Тобто його присмак ви розумієте. А є кардамон чорний. Тобто він більш такий специфічний, в нього такий трішки прикопчений смак. І тобто він найкраще підходить для поєднання сливи, якщо там у продуктів не солодощів, так, а до солоних страв. А спеції поєднуються з гарбузом? Так, та ж кориця. Ні, от я зараз намагаюся зрозуміти, якщо, наприклад, ну, забажаю я сьогодні гастрономічну вечерю, знаєш, і буду готувати гарбузове пюре, чи можу я туди додавати, наприклад, кардамон? Так. Просто... Ну, насправді тут справа смаку. Ну, тобто не можна сказати, що там ось ніколи не кладіть бад'ян до тикви, бо це вийде зовсім несмачно. Ні. Це дуже специфічно. Ви ж не кладете тільки одну спецію. Да? Кориця, ну, так, дуже універсальна. Проте є деякі люди, які полюбляють, які ні. Так же і спеціями. Потрібно просто тримати баланс, так, і усіх спецій класти на рівні або якоїсь менше, тому що вона виграшна. Ну і пам'ятати в такому випадку, що у кожного з нас ось тут в душі десь маленький кулінар живе, правильно? Звичайно. Так. Ну ми дякуємо тобі, що ти розпочала ранок у нашій компанії. Все, дякуємо. Дякую вам. Так. Якщо чесно, після розмов я вже хочу до чизкейк, тому що теж їх люблю, а ще й гарбузовий – це якісь відкриття. Отже, молодці, відео подивилися, а тепер зробіть те, що по-справжньому покращить ваше життя. Підпишіться на YouTube-канал «Правда тут».
Обов'язково залишайте свої коментарі та подаруйте нам свої вподобайки, щоб ми дійсно знали, що цей матеріал, який ми готуємо для вас щодня, дійсно цікавий.